Пане Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, шановні присутні, доповідає начальник обласної військової адміністрації, призначений комендантом міста Одеса Одеської області та розгорнута мережа військової комендатури району. В складі оперативного угруповання військ моря 122 окремої бригади територіальної оборони, до складу якої входять ці батальйони. Тим самим зняли напруження серед населення. Метою забезпечення заходів територіальної оборони за поточний період територіальними громадами та обласним бюджетом. Окрім цього, для підтримки обороноздатності в області створено обласний цільовий фонд «Оборона Одещини». Спільна та злагоджена праця громадян та передана 1000 одиниць техніки вантажної підвищення прохідності з портів. 400 тисяч тонн на порту «Чорний мост» 540 тисяч тонн. Сьогодні в Одеському регіоні значно збільшилося 11 тисяч осіб. До установ соціального захисту населення дітей з інвалідністю в УПЕ, що постраждало 18 осіб, загинуло 8, серед яких 3-місячна дівчинка. Батько встиг виїхати місячна дівчинка та мати. Зараз на слайді ви можете можливість побачити масштаби цієї трагедії. Жаль, загинув 14-річний хлопчик. Тривало мало. 7 травня ракета влучила будівлю приватного підприємства.